На одній із найгірших вулиць міста, Волочаївській, розпочався капітальний ремонт вперше за останні 20 років. До цього часу ями, що подекуди сягали півметра, дорожні служби засипали щебенем. Автомобілі пошкоджувалися, водії посилали прокльони, а коли йшов дощ, вулицю взагалі заливало. Тепер все має бути інакше, обіцяє міський голова. Частину Волочаївської від 4-го провулку Шелушкова до середини об'їзного мосту відремонтують у цьому році. А у 2008-му, якщо із державного бюджету виділять 6 мільйонів гривень, завершать повністю. Тендер на проведення робіт виграло Житомирське шляхобудівельне управління 35 за 1 мільйон гривень, з яких 800 тисяч із міської кишені. Шляховики мають відремонтувати майже кілометр дороги і облаштувати тротуари на Волочаївській через 2 тижні з гарантією 5 років. На найгірших ділянках старе покриття зніматимуть повністю. Робити капітальний ремонт до будівництва об'їзної дороги не було сенсу, пояснює Василь Мазур. Волочаївська не розрахована на потужний потік вантажного транспорту. Складність в тому, що коли ця будувалась дорога, то не було передбачено, не виконані згідно технології всі ті необхідні роботи. Тут фактично вулиця Волочаївська – це низина міста, і тут ґрунт і сама основа не передбачала таких великих нагрузок. І коли по цій вулиці пройшла велика кількість транспорту, великовантажного транспорту, якого раніше безумовно не було, і тої кількості, то навіть піддаються руйнації ті будинки, які знаходяться поряд. Окрім того, не було вирішено питання нормального водовідведення води, і тому вода затримується на будь-якій дорозі, дорога тоді руйнується. Як тільки відкриють об'їзну дорогу, транзитні вантажівки до міста не пускатимуть. Це має статися через декілька днів. Незабаром встановлять відповідні знаки. Ми отримали вже письмове підтвердження з керівництва ДАІ України про те, що дозволяють нам встановити знаки навколо Бердичева з усіх сторін, для того, щоб заборонити проїзд грузового транзитного транспорту через місто Бердичів. Коли буде схема погоджена з обласним ДАІ, ми за рахунок місцевого бюджету ми навіть пішли на це, щоб проплатити ці знаки. Я думаю, що це для бердичевлян буде і краще повітря, менше нагрузки, з точки зору безпеки питань ми багато знімемо, тому що сьогодні така велика кількість автомобільного транспорту проходить через Бердичів, практично не проходить ні через одне місто. Ремонт Волочаївської на деякий час спричинить незручності для мешканців. Із понеділка тимчасово не функціонуватиме 9-й маршрут. Міжміський та приміський транспорт із Бердичева у напрямку села Семенівка буде рухатися через Корніловку, вулиці Червону і Білопільську. 4-й маршрут працюватиме за двома графіками – від комбікормового заводу до пішохідного моста і від моста до центру.